У Руським Кересторе того тижня почала перша школа атлетики у організації атлетського клубу «Русин», яка буде тирвати по конець школського розпусту. Школа атлетики наменена дзецом від 1 по 4 класу основної школи, які жадаю активно припровадзити з літній розпуст, дружичи і здобу з нових товаришок. Які активності понукати з дзецом? Главна, понеже то іпак спортський камп, нормально тренираме, учимо деякі нові покрети, понеже атлетика – то спорт, яким є біжання, скакання, руцання, то ті три ствари приходимо, деякі основи, витестираме ще і научиме ось да скака задалека, даку шпринт, техніку бежання, даку з кондиції здобуємо. І то та спортська част того, але нормально, ми ще ту баржі, понеже младші, то ті младші дзеці ту, та ще баржі бавиме. Учиме деякі нові ствари, о спорту, о здравім животі, генерально так, деякі приповідки вишедуємо і так упознаваме нових товаришок. Школа атлетики безплатна і отримує ще три рази до тижня – понеділок, середу і п'яток на теренах у школському дворі. За школярок 3 і 4 класи тренінги ще отримують від 18 годин, а за младшу групу, односно 1 і 2 класу, від 19 годин і 15 минут. Організатори поволують дзеці, щоб прийшли вежбаць і дружичі, а з особу треба вжати спортські шмати, патики і фляшочку з водою.